Всім привіт! Ви знову на каналі Антіпова. В цьому відео ви побачите, як ми зняли декілька різних апартаментів, кімнат в місті Бухарест, це столиця Румунії. Ми користувалися мобільним додатком Booking. Це досить нескладно і безпечно. Всім рекомендую. Особливо за кордоном. Дивіться до кінця, якщо будуть питання, буду рада відповісти. Зараз у нас буде чек-ін, в'їзд. Тут ключ в цьому боксі дістаєш з магнітиком. Зараз я вам покажу, як це робиться. Тут багато хто так робить. Ключики оставляють, сам заходиш. Ось ключик. Ну, прилаживаем магнитик. О! Все, сработало. Ура! Мы тут чекаем лифт. Оце, походу, він. Так, ось наши апартменты. Це, походу, этот. Ну, вы поняли. Через Booking выбираешь критерии. Ось вона. Така немаленька простора. Є стиральна машинка. Сподіваюся, ми розберемось. І вона працює. Бойлер. Миванник. Що в них тут? Мило для рук. Шампунь. І ще раз шампунь. Hello. Душ. Душ. Вже я краще вирішую. Ось поток ми тут не устроїмо. Так, кімната. Телек. Ось тут Wi-Fi є. Так, таке, типу, кресло. Воно, мабуть, розкладне, я рахую. Будильничок. Дзинь-дзинь. Така кровать. Да, невеличка. Я по фото теж так зрозумію, що невеличка. Подушки так лежать. Картина красивая, полотно таки с птичкой, черпачки, фері, умывальник, давай проверим, электрочайник. Так, продовжую обзор апартмента, телефон разрядился, трошки бігом зарядила. Кухня, бачите, такий заварник, тарелочки, стаканчики, кружечки. Ну, глянем чистоту. Бо коментарі насчет апартмента були неоднозначні. Сімерочка, можна сказати, із десяточки. Зробили таку міні-кухню і її розширили ще до балкончика. Не знаю. Ось холодильник. Можна сидіти, відпочивати. Це мені подобається. І на якому? На шостому поверсі, так? Так, а ну-ка глянемо. Така вуличка. Поток машин у них тут сідає, так зрозуміє. Так, ще я хотіла показати, але я не знаю, він такий громкий. Бачите, як полум'я йде. І тут на цьому пульті, так поняв, вибираєш гарячіше або холодніше. Але я б його не включала, він слишком громкий. Все, такі діла.
Взагалі, наче так нічого, апартмент. Можна жити. Але соборочки трошки, бо я постаралась більше. А так непогано. І стиральна машинка є. Це плюсик. Я не виставляла, тому що це номер. Піца хат. Я напишу, що ви йдете. Ліза, наскільки ви вже не віриш, він прив'язаний. Він наскільки не віриш, що ви вирішили, що ви вирішили, що ви Берем. Так, це піца хата. У нас такої немає в Україні. Вона оригінальна з Америки, да, Марія, піца хата. Ось подивимося меню. Будемо розбиратися на ходу. Так, я так зрозуміла, маргарита 18 або 28,50 або 35 лей. Все залежить від розміру. А це з бортиками? Хочеш з бортиками? Чизі байс какие-то, лимонад, за 16 лей класичный, десерт, куки-дау. Так, що ще хотіла глянути, піцу, супи, ер-онс, о, ось гарлик бред, це чесночний хліб, це, по-моєму, дуже вкусний. 75 грам, 7 лей. З моцареллою 8 лей. Картошка якась прохіті, я не знаю, що це. Чеддер фокаччі. О, паста і бургери. Бургер 33 лей. Салати є цезарські, 29 лей. Капучино замовили. За скільки? За 8 лей, так? Да? За 12. А, 12. Дороге. Це лимонад мой. 450 мл. І якісь стіки. Я не знаю, що це, але воно жидке. Поняття немає, що це. Калорійне я. На 100 грам. Ось нам принесли. Чесночний хліб. Ну, він такий, який я думала, але... 8 лей, 3 кусочки з моцарелли. Це піца середня. Там йде 6 кусочки. Це спайсі. За 39, вроді, були. З пепероні. Фасон. Такий інтер'єр. Людей зараз небагато. Це такий ліфт. Дивний. 240 ге витримує. Ма. Так встаєш і воно спускається. А тут як закриваєш? Закривайте. Вниз, мадам. Як в Титаніку фільм. Тільки немає. Один. Що ти нажала? Дерев'яні двері. Стекло. Якщо відкриваєш, ліфт зупиняється. Ми вже пробували, а вже ж. Маленький ліфт. Старенький. Дерев'яний такий. Тут надписи там. Я тебе люблю. Дивіться, на тому же самому поверсі другий ліфт, але тут тільки дві людини вміщається 150 кг максимум. Ось так. Два ліфти. Різної вісової категорії. Якщо ти 100 кг, то ти... Ну, да. Ось номер, навіть не знаю, як це називати, готель, чи що воно, чи апартамент. От сходиш зразу з правої сторони. Така міні-кухонька. Такий бюджетний номер, один із самих недорогих. Мікроволновка є, холодильник є. Тут хтось це воду не допив, походу. Електрочайник є. Такий маленький. Вода є. Да? Ой, ну, є вода. Якісь там моючі для посуди є. Пару тарілок, пару стаканів. Ну, що ви хотіли? Бюджетний варіант. Так, що ще тут є? Мусорки тут нет. А, вілки, ложки ще є.
Так, теперь ванна одразу зліва. Или... Да. Так, такий душ. Малюсенька мусорка, якісь гелі є. Короче, якесь воно таке. І кімнатка. Така одна кровать. Ось нам кофійок. Хозяин, чи хто він там прийшов? Бородатий. А, хозяин. Кофійок. Ось ще хочу показати вид. Я штори відкрила. Комната стала світліше, бо трохи темно. Окошко відкриємо. Вихід. Таку на центральну вуличку. Знизу куча кафешек, ресторанчиков. Ми єлі знайшли це місце. Ну, як воно в центрі, але трошки поблукали. Це ми на четвертому. Да? На четвертому. По їхньому четверте, по нашому п'ятий поверх. Так, тут якась, дивіться. Ого. Стіна. Покажи, як сюди заходить. Це стара будівля якась, мабуть. Таке місце. Я б сюди більше не приїхала. Ліфт не працює. З багажом прийшлось підніматись. Не так легко. Сюди підніматися. Тут вход, тут оживлений такий райончик. Центральна вулиця. А це ж ні, да? Прямо. Кафешки. Мені кажеться, хазяїн, правда. Ось таке біле насіння. Воно крупне знаружи, але внутрі, ну, може, капліку більше, ніж наше, звичайно. Таке на вкус непогано. І дійсно трохи солоне. Ось ми зайшли в новий апартмент. І, кстати, в тій же будівлі, що не прошлий номер, а позапрошлий номер. Я скажу адрес, це дача 45. Та же будівля, та же поїзд, але другий апартмент. Тут холодильник. Я так зрозуміла справу зразу. Така міні-кухня. Ну, я тобі скажу одне, то чистіше, зразу видно. Пару кружок, пару тарілок, чайник є. Лінден какой-то чай, походу. Умивальник, моющий, мочалка. О, у них есть extra virgin oil, оливковое масло. О, черпак. Кастрюлька є, сковородка є. Замечательно. Стол такий. Можна посидіти, покушати. Плита. Excuse me, стиральна машинка, свічки. Це що, хтось речі свої забув? Чи це, може, вони постіль стирають тут? Я ставила. Комната. Монитор, по крайней мере. Телевизор. О, шкафчик. Ще полотенце, одеяло. А раскладушка є. Да, бо це для чотирьох людей. Комната. Ми ж вже цей вид бачили. Просто з якого поверха? З шостого. Це може на другому поверху. Кондишн є. Так, да, нормально, неплохо. Мені кажеться, краще, ніж отот номер ми знімали, да? Там, де душ був поломаний. Дельфінчики.
жесткий душ. Какая-то такая.